«Київбаскет» вдруге поступився Каршияці і завершив виступ у Кубку Європи ФІБА. Підопічні Айнарса Багацькіса розпочали впевнено. Першу чверть вдалося забрати до свого активу 20-19, та потім ініціативу господарі перехопили. З кожною 10-хвилинкою вони нарощували свою перевагу, а в заключній частині не залишили жодних шансів українцям, перемігши 31-18. Як підсумок, 88-67 на користь Каршияки.